Отже, зараз ми ознайомимося з останніми науковими доробками головного спеціаліста з лінгвістики нашої держави, який, якщо не стане прем'єр-міністром, то точно очолить якийсь там комітет з питань розвитку української мови, як мінімум, чи українських мов, чи слобожанської мови. Слухаємо. В тому числі і рускоязичний. Потому что я хочу сказать, что русский язык, или как я его называю, слобожанский язык, в нашем случае, да, он не принадлежит России. И нам, лично Путину. Он в Украине государственный язык украинский, мы с вами сейчас говорим интервью на русском, так мы условились. Но русский язык и русская языковая культура в значительной мере принадлежит и украинцам тоже. Почему я должен ее отдавать? И в окопах говорили на любом языке, на разных, правда? Да. Бляха-муха. Дивіться, в окопах говорили на разных языках. Да, розмовляли там і чеченською мовою, і російською мовою, і американською мовою, і польською мовою. Так що? Як то Арістович каже, це разве делає їх плохими українцями? Та це взагалі не робить їх українцями. Українця робить оцей україномовний простір, український культурний простір. Оце все робить українця. В нашій державі, в якій ми живемо, у нас немає повноцінного, культурного, шоу-бізнесового і так далі простору для того, щоб тут народився повноцінний українець. І це треба розуміти. Тут немає російськомовного простору, де може народитися повноцінний росіянин. Тут немає взагалі ніякого культурного простору, де може народитися хоч хтось культурно повноцінний. Тут умов для цього нема. І нам треба задуматися, які ми взагалі цей інформаційний простір зробимо, де будуть рости наступні покоління повноцінними, з повноцінною ідентичністю. І є один великий натяк. Російський, повністю російськомовний простір тут не зробить нас русскими. Вообще, навіть якщо ми повністю знищимо українську мову і зробимо тут все по-русски, ми все одно будемо другим сортом. Петербург, Москва, там воно все. Там центр, там все буде. Ми завжди будемо другим сортом. Тому, мова в окопах, слобожанська мова, ну, скажімо так, я не знаю. Я думав, то знаєте, буває людина пихне чогось і її несе. Буває людина гриб який з'їла, а то гриб не той, да? І його несе. Ну тут, по-моєму, вже дійсно канали закрили, а в головах це ще насрано. Треба зрозуміти, люди, які воюють в окопах за Україну, вони раз, чи адекватні просто адекватні люди, які тупо стріляють у ворога. Чи це люди, які воюють, наприклад, за ліберальною Росією проти Путіна, ну, скажімо так, допоки вони стріляють в сторону Путіна, хай стріляють. Чи це чеченці, які борються за правильну Чечню, теж можна сказати, друзі України, окей, і так далі. Але це не робить їх українцями, ну камон, ребята, ну не робить. І тому люди, які тримають в руках паспорт українця і говорять по-русски, вони від того не стають класними, кльовими українцями. Треба собі зізнатися, я дивлюсь на це в зеркало і кажу, Андрюха, ти не зовсім українець. Ти не українець, ну якби ти намагаєшся бути українцем, ти багато для цього робиш, але у мене великі прогалини по мові, великі прогалини по історії. Я розумію, що я кудись іду, я вже не є ідеальним. А оце робити людей і оцей феномен рускоязичний українець, в цьому є певний злочин. Ми маємо розуміти, що люди, які сидять в окопах і стріляють в Росію і розмовляють по-русски, ми маємо розуміти, чому ці люди пішли на фронт дуже багато? Багато людей пішло на фронт, тому що їм соромно. Я займаюся цією активністю, тому що мені теж соромно. Люди, які волонтери, гучно бігають, кричать, виділяють сотні чи тисячі, чи мільйони навіть гривень на армію, їм теж соромно. А соромно за що? Що ми всі дружно є частиною руського міра, реально. І справа в тому, що ця війна внутрішня для багатьох виявляється набагато складнішою, ніж пожертвувати бабок, ніж просто піти реально стріляти в русських, пожертвувати своїм життям. Тому що для цих людей настільки вкорінилась оцей вірус русської культури і настільки здегуманізована, десексуалізована українська ідентичність, що їм
оце переламати, стати українцем, для них це страшніше багатьом, ніж реальна фізична смерть. І це хвороба. У нас у всіх хвороба. І багатьом нам соромно. Але чомусь ми починаємо брехати один одному в морду, що нам ніфіга не соромно, що ми якісь от щось ми казки придумаємо. То давайте вже роздуплемося. Потім, про що у нас війна з Росією, пан Аваков? Аваков, ку-ку, мент внутрішніх справ. Про що у нас війна з Росією? У нас війна з Росією про мову. Про що веде Росія свою багатосторічну війну? Про що вона веде? Насаджування русского язика і розширення території. Все. У них один у Московії механізм взагалі існування їхньої імперської традиції. Все. У них нації нема. У них просто імперська ідентичність, імперська мова. Вони імперство. І у нас війна про це. Були б у нас українці, були б вони, ми всі розмовляли тут українською мовою, без слабожанської поїботіни імені Авакова. У нас не було війни б. У нас взагалі б не було б війни. Ніякої. Було б це нормально. Потім. Двомовність, на яку натякає пан Мент. Пан Мент має зрозуміти одне, що якщо однією жопою сісти на дві культури і спробувати розвивати паралельно дві культури в одній державі, то твою жопу розірве. І це просто медично небезпечно. Дуже небезпечний експеримент. Жопа піде по цьому, по шву. А як наслідок у нас буде ні української культури, ні російської. Ну багато каже, хто, да, дійсно російська культура просто знищить українську. Да, знищить. Я згодний, да, знищить. Але гіпотетично уявимо, що ми живемо в їхньому ідеальному світі. Російська культура, у нас є потенціал, енергія. Ми цю енергію можемо витратити на щось одне. Уявіть собі комп'ютерну гру, уявіть собі стратегії, за яким принципом ви прокачуєте героя, за яким принципом ви прокачуєте місто. Ви берете на щось одне і туди інвестуєте по максимуму для того, щоб в цьому бути сильнішим за інших. І щоб можна було торгувати, скажімо так, от, наприклад, цим ресурсом. Якщо ми будемо тут розвивати і русську культуру, і українську культуру, в Росії будуть розвивати чисто русську культуру, то давайте вгадаємо. У кого руська культура буде потужніша? Раз. І тому треба зрозуміти, що будь-яке прокачування російської культури в Україні відбувається за рахунок прокачки української. Тобто це тупо українською ми забираємо і даємо в російську. І що це? В ім'я чого? В ім'я того, щоб бути другим сортом? Слабожанський мент. Потім.